Це ми були обвішані ілюзіями. Ми абсолютно чомусь вірили, якщо це російські війська, то вони мирні. Отака дурня. Мозок починає провертатися, і я починаю розуміти, що щось це нетолерантні, це не якісь війська, які з мирним населенням. Ребенок остался без отца, я без мужа в 32 года. Освободили всех. От дома, от работы, от жизни, от всего нас освободили.